зараз відбувається. Україна, місто. Що за двіж? Що за двіж? Наш Микола Запорожець, який вже мав бути відомий кожному пересічному українцю по попереднім двом фільмам. Вчора, тобто навіть сьогодні, можна сказати, вночі заїхав на територію України. І зараз він в славетному місті Лева. Знайомство з громадянами, спілкування, пояснення взагалі, що відбувається. Ми вже зараз будемо завершити нашу акцію невеличким пробігом по центру міста. А завтра Рівне і Житомир. Ми чекаємо на зустріч з вами. Дякую.